Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Понад 1000 заяв на виплату пільг готівкою написали тернополяни за січень. Звертатися за виплатою пільг тепер можна впродовж року. Раніше тільки в жовтні й травні. 20 жителів села Мишковичі написали звернення до голови облдержадміністрації, щоб до їхнього села відремонтували дорогу. Колишній політв'язень Кремля Володимир Балух провів патріотичний урок в Тернопільській гімназії імені Франка. Також відвідав Тернопільську школу мистецтв і Збаразький військовий коледж. Тисячу 100 заяв за січень написали тернополяни на виплату пільг готівкою. Про це повідомила заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик. За її словами, написати заяву на виплату пільг на житлово-комунальні послуги грошима тепер можна в будь-який час. Це рішення уряду. Раніше, щоб отримати виплати грошима, подавати заяву можна було двічі на рік до 15 жовтня на опалювальний період та до 15 травня на неопалювальний період. Більше про те, як перейти на монетизацію пільг та що для цього потрібно, Богдана Сарабун розповість. Тернополянин Іван Гузик має 75% пільг на житлово-комунальні послуги як учасник бойових дій. Сьогодні чоловік прийшов до управління соцполітики, щоб написати заяву на отримання пільг готівкою. Готівкові форми хочу отримати, тому що пільги проходять 24-25 числа, а по 25 треба вже затрагуватися з комунальними послугами. Пеня нараховується, а зачем мені лише пеня? Пільга за лютий буде переведена на цей рахунок в березні. Добре, дякую. Заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик розповідає про зміни в порядку надання пільг та як отримати пільги готівкою. З 1 січня 2020 року внесено зміну в постанову, відповідно до якої пільговики мають можливість перейти на готівкову форму виплати пільги. Для цього необхідно взяти реквізити поточного рахунку з банку, принести до нас на Лисенка 8 і написати заяву на отримання готівки. Зараз вже зняли обмеження в часовому просторі, будь-який пільговик може звернутися написати заяву на готівку. Ми надаємо пільги на житлово-комунальні послуги. І відповідно, пільговики до нас звертаються з заявою, приносять відповідні документи чи поновлюють документи і мають право отримати свої пільги або грошові, або безготівкові формі за їх вибором. Ми рахуємо пільги по нормі згідно чинного законодавства, і кожна категорія пільговика має свій процент пільги. Наприклад, діти війни 25%, учасники війни 50%, особи з інвалідністю внаслідок війни 100%. Тобто залежить від категорії пільговика і права, яке він має на пільги. Також Марія Божик показала, як виглядає заява на отримання пільг готівкою. Тернополянин Володимир, який не назвав свого прізвища, каже, заяву на отримання пільг готівкою написав, але грошей ще не отримав. Десь 2 тижні тому. Дав реквізити, дав все і... Як пояснила Марія Божик, якщо люди написали заяву в січні, то гроші отримують в лютому. Якщо заява написана після 27 січня або ж в лютому, пільги готівкою нарахують у березні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Марія Божик каже, в Тернополі є близько 8 тисяч пільговиків. За словами начальника обласного управління соцполітики Вадима Боярського, на Тернопільщині отримують пільги готівкою 3074 домогосподарства. Це ті люди, які подали заяви з жовтня 2019 року по січень цього року. Загалом в області пільги мають більше 43 тисяч домогосподарств. Сума виплат пільг готівкою за січень на Тернопільщині – 34 мільйони гривень. Обласна прокуратура перевіряє документи, вилучені під час обшуку в облдержадміністрації. Про це повідомив під час брифінгу прокурор області Петро Бойко. За його словами, справа на стадії досудового розслідування. Саме це провадження, в ньому було активізовано стан досудового розслідування з метою зібрання доказів. На даний час в ході цих обшуків отримано ряд документів, з урахуванням яких призначені експертизи. І в подальшому, за результатами проведення експертного дослідження безпосередньо об'єкт, відповідно буде надана оцінка діям певних посадовців стосовно використання бюджетних коштів, тобто субвенційних коштів, які залучалися до проведення певних ремонтів.
Нагадаю, прокуратура та управління стратегічних розслідувань Нацполіції 21 січня обшукали обласні управління капітального будівництва та охорони здоров'я. Заступник начальника управління капітального будівництва Віктор Соколовський тоді розповів, як це було. Ми рано зібралися на нараду, і якраз в той період прийшли люди, сказали сидіти по кабінетах, нікуди не виходити. Десь почало 10-ї, 9 нарада почалася. По області будувалися амбулаторії. Хто був причетний, там проводяться обшуки. Також Петро Бойко розповів, що прокурори досліджують документи, які вилучили під час обшуків у Тернопільській міській раді. Каже, міська рада 4 рази оскаржувала арешт будівлі колишньої залізничної лікарні. Про проведення обшуків в міській раді повідомила речниця обласної прокуратури Леся Горецька 14 січня. За її словами, колишня лікарня залізничників у комунальній власності. Міська рада незаконно хотіла продати її орендарю без проведення конкурсу. Орендар подав документи, що реконструював будівлю на понад 4 мільйони гривень. Слідчі встановили, що будівлю не ремонтували. Тоді слідчий суддя наклав на неї арешт. Зараз проводять арешти майна та речей, вилучених під час обшуків підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали в Тернополі 23 січня. Це кадри із затримання. Під заставу жоден з підозрюваних не вийшов. Про це повідомив начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, якщо підозрювані внесуть заставу, то зобов'язані здати закордонний паспорт, з'являтися на вимогу слідчого, носити електронний браслет. Нагадаю, 7 із них обрали запобіжний захід – тримання під вартою. 2 – домашній арешт. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень. Понад 1 мільйон гривень застави для організатора. Усім підозрюваним інкримінують по 2 статті Кримінального кодексу України – 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345. Погроза або насильство щодо правоохоронця, розповів Юрій Барабан. Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. 20 жителів села Мишковичі Тернопільського району прийшли на громадські збори. Про це повідомив житель цього села Богдан Лазута. За його словами, люди протягом 4 років просять відремонтувати ділянку дороги, яка з'єднує їхнє село з Прошовою та з Коморохами. Сьогодні написали звернення до керівництва області. Дорога Мишковичі-Скоморохи була на балансі обласної служби автомобільних доріг, розповіла речниця цієї служби Юлія Лебедюк. За її словами, з 1 січня 2018 року дороги місцевого значення змінили балансоотримування. Зараз це облдержадміністрація. Жителі села Мишковичі збираються на вулиці Богдана Хмельницького. Вона знаходиться на ділянці дороги Мишковичі-Скоморохи. Іван Вівчар розповідає, чому тут зібрались люди. 1,5 кілометра такої проблемної дороги, дуже проблемної, що неможливо ні прийти, ні приїхати. Зараз якраз такий період, найбільше вода, значить, калюжі немає, діти не мають куди ні до школи прийти, який похорон, ще що-небудь, я тут кажу, нема куди останню дорогу відправити людину. Тут належить ще до, примикає 5 вулиць. Зверталися в районну адміністрацію, обласну адміністрацію, писали листи, збирали підписи по селі. Так проїжджає автомобіль Івана, який відмовився називати своє прізвище. Та бачите, яма на ямі, то як може бути зручно, коли скорше можна пішки йти, ніж їхати машиною? Стефан Качуровський щодня їздить цією дорогою. За його словами, цю ділянку не ремонтували більше 20 років. Я тут народився, відколи та дорога, і я їжджу нею. Таких дорог може не ламатися, ще й час ломиться. За словами жительки села Тетяни Гонтарук, ця ділянка дороги у Мишковичах найбільш зруйнована. То, певно, на наше село, певно, сама гірша вулиця, а мала би бути найкраща. Треба, щоб нам допомагали. Так має бути, я так вважаю, якщо то вулиця такого значення, що вона виїжджає там на ту центральну дорогу. Депутат сільської ради села Мишковичі розповідає, куди зверталися, щоб відремонтували дорогу. Це дорога, яка належить до обласної державної адміністрації. Минулого року ми всі поїзд збиралися, бо є люди присутні тут. І, поїхали в Тернопіль, нам сказали, що
вони не мають стільки грошей. Це сільська рада Мешковичів. Її секретарка Уляна Гладка повідомила, що голова сільради Оксана Фарина у дводенній відпустці. Ситуацію із ремонтом дороги прокоментувала так. Дорога є в міжнародному значенні. То не є наша сільська дорога. То є Скоморохи, Прошова, Тернопіль. Ми листи пишемо до них, ми минулого року писали до них лист. Якщо ми, наскільки знаємо, там коштів ніхто не виділяє. Інспектор обласного управління капітального будівництва Ярослав Свистун показує ділянку дороги в Мешковичах. Каже, у перелік об'єктів, які планують відремонтувати у 2020 році, внесли 1 кілометр цієї дороги. Ця дорога С-201-505 Мешковичі-Скоморохи на тім участку 9 кілометрів 764 метри є заплановано ремонт 1 кілометра дороги. Він внесений в план. Десь в понеділок, вівторок цей план буде представлений в Києві «Укравтодор» на затвердження. О, якщо він буде затверджений, тоді буде оголошений тендер на розробку проєктно-кошторисної документації. І за результатами вже цієї проєктно-кошторисної документації буде оголошений тендер на виконавця, на підрядника для виконання ремонту ділянки кілометра дороги на цій дорозі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. З лютого тарифи на воду зростуть на 30%. Про це повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. За його словами, куб води коштуватиме 27 гривень 34 копійки. В Тернополі близько 100 тисяч споживачів наших послуг. Це і юридичні особи, і фізичні особи. Вартість тарифів буде становити зараз з розрахунками. Ще немає остаточного рішення про встановлення. Буде становити 27 гривень 34 копійки. Зараз ми розрахували. Це з розрахунками Нацкомісії і підприємства. Хочу значити, що вони досить скрупульозно переглядають всі витрати, які подає підприємство. Більше півроку проходить перевірка цих розрахунків, тому тариф дійсно буде обґрунтований. Дані тарифи – це тарифи, які розраховані на 2020 рік, тобто там включена сьогоднішня вартість електроенергії, податки і збори, які будуть діяти в 2020 році, заробітна плата, яка передбачена державним бюджетом на 2020 рік. Крім того, на відміну від минулого року, коли Національна комісія в декілька етапів доводила тарифи до економічно обґрунтованого рівня, цього року планується, що ці тарифи, які зараз вступлять в дію, вони будуть повністю покривати витрати підприємства і протягом року змінюватися не будуть. За словами Володимира Водовоза, найвищий тариф на воду в Кропивницькому. Там за куб платять 30 гривень 68 копійок. На другому місці – Ужгород, на третьому – Краматорськ, потім Донецьк і Полтава. Тернопіль на 11-му місці, куб води коштує 20 гривень. Найнижчий в Україні тариф на воду у Луцьку. Там за куб води платять 15 гривень і 4 копійки. Потім Львів і Сєвєродонецьк. У школах Чортківського району сьогодні продовжили карантин до 4 лютого. Зараз там закриті всі навчальні заклади. Про це повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Також, за її словами, сьогодні призупинили навчання в Іванківській школі Лановецького району та в одному класі Тернопільської початкової школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Загалом в області навчання призупинили в 29 освітніх закладах. За словами обласного епідеміолога Марії Павєлєвої, зараз на грип і ГРВІ хворі понад 2800 учнів. В Тернопільщині зі 110 тисяч. Загалом захворіли майже 7,5 тисяч жителів області. Надзвичайний стан вчора ввечері оголосила Всесвітня організація охорони здоров'я через коронавірус. За її інформацією, у Китаї та інших країнах захворіло 8 тисяч осіб, померли 170. На карантин закрили китайські міста Ухань, Хуанган та Енчжоу. В Україні захворювання наразі не зареєстровано. За словами начальника управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимира Бугайчука, 24 січня до управління надійшов наказ Міністерства охорони здоров'я про організацію заходів недопущення занесення і поширення випадків захворювання, спричинених новим коронавірусом. Володимир Бугайчук сказав, що зараз цей наказ опрацьовують. Більше він прокоментує в понеділок. Лікар-епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповідає, в області, як і в Україні, загалом немає діагностичної системи, яка б могла виявити коронавірус. За словами Володимира Паничева, симптоми цього вірусу схожі на деякі симптоми грипу, тому діагностику коронавірусної інфекції роблять шляхом виключення грипу.
Найперше діагностику за допомогою швидких тестів робить лікар, який обстежував хворого. Якщо ці тести не підтвердили грипу, то лікар повинен передати матеріали до вірусологічної лабораторії обласного центру для детальнішого дослідження. В нашій лабораторії дослідження матеріалу проводиться з використанням методу полімеразно-ланцюгової реакції. Ви зараз бачите роботу цього апарату, а перед цим підготовка матеріалу здійснюється в тому боксі, який у нас за спиною. Якщо ми підтверджуємо грип, значить далі хворого ведуть як грипозного. Якщо ми видаємо негативний результат, то матеріали такого хворого поступає до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я в Києві. І там знов його досліджують на грип. І якщо вони отримують негативний результат, матеріал далі поступає до референс-лабораторії Європейського бюро ВОЗ. Матеріал для дослідження на грип, за попередньою інформацією, мав поступати до Берліна, а остаточна інформація чи остання – це до Лондона. За словами Володимира Паничева, дізнатися, чи хвора людина на коронавірус за допомогою усіх цих діагностик найшвидше можна за 2 доби. Колишній політв'язень Кремля Володимир Балух приїхав на Тернопільщину зустрітися з молоддю. Сьогодні він спілкувався з учнями Тернопільської школи мистецтв. Після цього провів патріотичний урок в українській гімназії імені Франка. Захід відбувся в актовій залі. Участь у ньому, за словами директора Анатолія Крижанівського, взяли 150 учнів 9-11 класів. Як це було, дивіться далі в сюжеті. В актовій залі гімназії Володимира Балуха зустрічають оплесками. Урок проводять у формі діалогу. Учні і вчителі ставлять запитання, Володимир Балух відповідає. Я хочу вас запитати, як ставитися ви до розведення зараз нинішніх віз наших? На жаль, на щастя, я не бачу цього моменту. Я тоді був ще в тюрмі, коли просто розвели всю Україну, я так розумію. Тепер вже я це остаточно розумію, що розвели всю Україну за допомогою того самого телебачення, застосування тих самих кегебістських технологій. Під час уроку Володимир Балух пригадав історію про те, як борщівські майстрині вишили і передали йому вишиванку. Це було у червні 2019-го, ось так вона виглядала. Володимир Балух каже, такий вчинок надихнув його написати вірш. В них доля України, вишивана з тих, хто всупереч родині, ні в поточних, карбують хрестиком на полотні зниток простих, свій генний код із впертістю і завзятістю в комах, ще є незламним і непереборним в віках. Браво! По завершенню патріотичного уроку Володимиру Балуху аплодували стоячи. Дуже цікаво знати, що робиться не на Західній Україні, від людини, яка там була, і від людини, яка жила там, яка бореться з агресорами. В силу того, що більшість школярів не цікавляться самими в'язнями, їм більше важливі актуальні новини. Тобто, наприклад, недавно це було розведення військ. Вони не знають про те, які умови тих політв'язнів. Це допомагає формувати правильну соціальну орієнтацію підростаючого покоління. Володимир Балух розповів, Тернопіль – четверте місто, в яке він приїхав, щоб поспілкуватися із молоддю. Мені просто телефонували мої земляки, які виїхали з Криму і тут працюють у школах в київських. І просто бачачи, що відбувається, у вихованні дітей є необхідність в живому спілкуванні. Вперше це вони почали мене запрошувати на зустріч. Це завжди для мене дуже важко, бо це дуже зворушливо. З України все буде гаразд. Доки в нас є такі і вчителі, і такі учні, то в Україні є майбутнє. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні Володимир Балух також поїхав до Збаража. Там зустрівся зі студентами Збаразького військового коледжу. Ось кадри, як це було.
Зазначу Володимиру Балуху 48 років, він родом із Криму. У грудні 2013-го під час Революції Гідності вивісив український прапор над своїм будинком. Після так званого референдуму і початку процесу видачі російських паспортів у Криму залишився громадянином України і розмістив на своєму будинку таблицю «Вулиця Героїв Небесної Сотні». В грудні 2016 року чоловіка затримали за сфабрикованим звинуваченням у незаконному зберіганні боєприпасів. В серпні 2017-го російська окупаційна влада його засудила до понад 3 років позбавлення волі, а в липні 2018-го засудили ще на 5 років через нібито побиття начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне в Криму. І 7 вересня 2019 року відбувся обмін полонених. Тоді з російського полону повернулися 35 українців, серед них і Володимир Балух. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!